Вітаємо з України. Новини на відкритому і у студії Вікторія Вахрушина. Ще один день, який наближає нас до перемоги над ворогом. Ще один день нашої незламності та сили. Команда відкритого продовжує боротьбу на інформаційному фронті. Все, аби ви дізнавались тільки достовірну та перевірену інформацію про життя Дніпра, області та країни. І далі про головні події на цю годину. Ситуація на Дніпропетровщині під контролем. Стабільно працює критична інфраструктура, магазини, аптеки. На АЗС поступово з'являється паливо. ЗСУ тримають кордони під захистом і роблять все, щоб жителі області були в безпеці, кажуть у штабі оборони області. У більшості громад все спокійно, проте прикордонні території, що межують із зоною бойових дій, практично щодня потерпають від обстрілів. Під вогонь окупантів знов потрапила Зеленодольська громада. Орки 5 разів били з артилерії по житлових будинках. Знову був обстріляний населений пункт, велика Костромка, на превеликий жаль, Зеленодольської громади. Були влучання в житлові будинки, є частково зруйновані будинки. Саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Дякуючи Богу, все обійшло. Решта району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях також все спокійно. Загалом за 105 днів війни Росія випустила по території України понад 2600 ракет. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Більшість снарядів потрапили в цивільну інфраструктуру. Окупанти підло обстрілюють мости, промислові підприємства, що не мають жодного відношення до військових об'єктів. Руйнують залізничні шляхи, цинічно гатять по будівлях навчальних закладів та житлових будинках, театрах. Знищують культові споруди та пам'ятки архітектури. Одна з таких ракет убила в нашому місті Одеса одразу трьох людей. Тримісячну дівчинку, її звали Кіра, її маму і бабусю. Три покоління однієї родини. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Кірі був всього лише місяць. Що вона встигла побачити у житті? І що її вбивство додало до впливу Росії? Російська армія обстрілює наші міста з артилерії і з авіації. В списку дітей, убитих російськими ударами за час від 24 лютого, вже більше 260 прізвищ. Повістки на блокпостах, посеред вулиці і на заправці. У прес-службі сухопутних військ ЗСУ зазначають – все законно. Чинне законодавство не забороняє вручати ці документи будь-де після встановлення особи. У повістці пишуть дату і час прибуття в терцентр для проходження медогляду. У випадку ігнорування у воєнний час це може обернутися штрафом – від 1700 до 3400 гривень. Крім того, Нацполіція має право затримувати військовозобов'язаних за порушення закону та доставляти їх примусово в терцентр комплектування. За ухилення резервістів від призову передбачено покарання – від 3 до 5 років позбавлення волі. Водночас військові наголошують, отримання повістки не означає, що людину мобілізують. Виклик – це перевірка облікових даних та визначення придатності призовника. Вони першими приходять на допомогу, не гають часу, не жаліють себе. За час війни майже півсотні медиків з різних куточків країни працевлаштувалися до станції швидкої допомоги на Дніпропетровщині. Наші журналісти поспілкувалися з кількома з них. Історії про життя під обстрілами і про прийом у Дніпрі – далі в сюжеті. У спецодязі та кашкеті з гербом України знайомтесь – це фельдшер Олександр з Маріуполя. У своєму рідному місті хлопець мріяв про таку роботу. Три місяці стажувався та не судилося. Каже, окупанти нищили геть усе. Не було нічого, ні медикаментів, ні бензину, ні можливості. За можливістю працювати за покликом серця Олександр ще у квітні приїхав до Дніпра, але в те, що зможе наново влаштувати життя, не вірив до останнього. Я не думав, що тут настільки хороші люди, що одразу я тільки прийшов, і одразу взяли всі документи, все, і одразу оформили. Мене тут якби хорошо прийняли, мені тут подобається працювати, хороший колектив. У колективі швидкої допомоги Дніпра тепер і Дар'я з Лисичанська. Через постійні обстріли дівчині довелося тікати з міста. А потім ще кілька місяців сидіти без роботи. У такій ситуації, зізнається, душу гріла лише одна думка. У мене була надія, що мене тут приймуть, що я потрібна людям, що буде місце, що я буду працювати. Працювати у Дніпрі Дар'ї подобається.
хоча не приховує, у роботі фельдшера ритми інколи шалені. Треба встигати, треба робити все швидко і, саме головне, не панікувати. Загалом, з початку вторгнення Росії в Україну до швидкої допомоги Дніпропетровщини працевлаштувалися 39 фельдшерів з інших регіонів, а ще 4 лікаря і кілька водіїв, кажуть у керівництві. Ми віримо і сподіваємося, що з закінченням війни вони повернуться до своїх домівок, але сьогодні вони разом з нами пліч-о-пліч рятують життя цивільного населення і наших поранених бійців. Окрім нашого регіону, фахівці швидкої Дніпропетровщини допомагають також у Запорізькій, Донецькій та Херсонській областях. Та герої цього сюжету бажають, аби не було в цьому потреби. Утім, додають, у будь-якому випадку прийдуть на поміч. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Мала проросійські погляди та працювала на спецслужби ворога. СБУ затримала адміністраторку ворожих інтернет-спільнот із Дніпропетровщини. Жінка вела пабліки для користувачів з Білорусі, України та невизнаного Придністров'я. Там писала пости та виправдовувала агресію Росії, а також пропагувала руський мир. Вдома у підозрюваної знайшли комп'ютер, з якого вона працювала на окупантів. Зараз триває слідство. Жінці загрожує до 8 років тюрми. Був контент проросійського характеру. Я його брала з інтернету, пересилала туди, про що дуже шкодую. Спонукала мене до цього моя віртуальна знайома, звати її Олеся, вона родом з Придністров'я. Ми разом з нею проводили ці чати. Такі публікації розганялися на спеціалізованих інтернет-платформах та у соцмережах, у тому числі заборонених в нашій державі. За виконання цих завдань зловмисниця отримала гроші через небанківські платіжні системи. Граната, обріз мисливської рушниці та набої. Такий арсенал знайшли правоохоронці під час обшуку у дворі 48-річного жителя Новомосковського району. Все вилучили і відправили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру. За незаконне зберігання зброї йому загрожує до 7 років позбавлення волі. 73 вже працюють. Стільки дошкільних закладів відновили роботу на Дніпропетровщині. 43 з них працюють всі групи, 30 дитсадків функціонують у змішаному режимі. Тобто частина груп займається дистанційно, частина дітей приходить до садочку. Проте відкрилися лише ті заклади, що мають безпечне місце, в якому діти можуть сховатися під час тривоги. Такі садочки є у Кам'янському районі, Божедарівській, Верхівцевській, Вільногірській, Нікопольській, Губининській та Першотравенській громадах. Діти там перебувають майже 12 годин, так само, як і до війни. Але кожна територія має свій графік роботи. Майбутні дизайнери, актори, танцівники та співаки – для вас зелене світло. Цьогоріч в Україні спростили процедуру вступу до навчальних закладів Дніпропетровщини. Чекають своїх абітурієнтів коледжі в царині культури. Їх у регіоні 4 – це Криворізький обласний фаховий музичний коледж, Дніпропетровська академія музики імені Глінки, Кам'янський фаховий музичний коледж імені Скорика та Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури. Вступна кампанія вже незабаром. Військо-котики. Унікальну колекцію листівок створили волонтери Полтави разом із відомим фотографом Сергієм Мошенком. На них мужні та сильні захисники у парі з милими котиками. Поєднати найсильніших і найбеззахисніших – ось цю цінність хотілося вкласти в унікальну колекцію, кажуть автори. У колекції 14 листівок, кожна випущена накладом 100 штук, має свої унікальні серійні номери від 1 до 100. На фото позивний військовослужбовця та прізвисько кота. Усі кошти від продажу листівок віддадуть на потреби ЗСУ. Запустимо серце разом. Дніпро приєднається до всеукраїнської акції, що стартувала у Львові. Її мета – навчити людину давати медичну допомогу постраждалим до приїзду медиків. Для цього в парку Шевченка у суботу, 11 червня, пройде безкоштовний тренінг. Початок о півдні. Долучитися зможуть усі охочі. Головний гість майстер-класу – соліст гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта – фагот. Досвідчені тренери навчатимуть правильно діяти в різних складних ситуаціях, які можуть статися на вулиці. Наприклад, у перехожого зупинилося дихання чи раптово перестало битися серце.
Організатори тренінгу, волонтери та благодійні фонди. Вони зазначили, найближчим часом планують встановити в найбільших містах України 50 дефібриляторів, аби звичайні люди мали шанс врятувати життя постраждалого через раптову зупинку серця. У Дніпрі в місцях найбільшого скупчення містян розмістять 3 дефібрилятора. А тренінг у парку допоможе опанувати потрібні навички, наголошують ініціатори акції. І це була остання інформація на цю годину. Перевіряйте, ерудуйте, розповідайте, екзаменуйте, мисліть, заперечуйте, говоріть, аналізуйте. Для нас, українців, зараз це надважливо, адже ми з вами ведемо боротьбу проти ворога на всіх фронтах. Ми міцна держава і перемога за нами. Слава ЗСУ! Слава Україні!